З нагоди 50-ї річниці від дня створення Народної студії образотворчого мистецтва міста Чернівці відбулась виставка робіт юних художників, яка була презентована у дворику ратуші. Більше про популяризацію малювання у місті та творчий шлях художників дізнаєтесь за мить. Єлизавета навчається образотворчому мистецтву тільки рік. Основний її профіль – це портрети. Під час виставки вона демонструє власну картину, на якій зобразила невідому дівчину. Я взагалі малювати так недовго. Рік ходжу в цю студію. Спочатку малювала те, що виходило, так, пейзажі, якісь все. Але згодом почала малювати портрети. І зараз так розвиваюся в цьому. Ну, просто подобається, люди надихають мене і так. Загалом на виставці презентовано більше 80 картин. Всі вони виконані у різних стилях учнями Народної студії образотворчого мистецтва. А деякі з картин вже на олівці у приватних колекціонерів. Викладач студії Анна Луканюк зазначає важливість образотворчого мистецтва для розвитку дітей. Розвиває, по-перше, світогляд. Розвиває світогляд і багато інших факторів в людини, в характері дитини, розкриває її внутрішній світ, ось робить погляди на життя красивіші, гармонічніші, і взагалі воно робить ті ж самі погляди більш об'єктивними. Микола Швець, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.